А в перервах між обстрілами українські бійці розміновують ділянки біля лінії розмежування і на раніше звільнених територіях. Вибухівку сапери часто знаходять в місцях, де вже кілька років немає бойових дій. Докладніше – матеріали наших кореспондентів. Це може бути либо міна, якийсь либо предмет. Ось так, крок за кроком, метр за метром, Донбас звільняють від мін. Буквально за кілька метрів міношукач знову подає сигнал. Цього разу тривога правдива. Це протитанкова міна ТМ-62 наживного дії. Тобто, коли техніка наїжджає на нього, відбувається взрив. Для того, щоб витягти міну із землі, її акуратно обв'язують шнуром, потім відходять на безпечну відстань і висмикують. Юрій, ну, є. Провіряємо. От ми зняли міну, як видно, вона не взорвалася. І це нам навіть дуже повезло. З розтяжками інша тактика. Їх з безпечної дистанції знімають кішками. Просто накидають гак на ліску і підривають. Ну а якщо боєприпаси не розірвалися, а таких на Донбасі вдосталь, їх просто знешкоджують. Сапери кажуть, на найближчі роки роботи для них вистачить. Адже мін багато не тільки на лінії розмежування, а й на територіях, де бойових дій немає вже кілька років. І там все одно гинуть люди. Рік війни – це 10 років розмінування. Ну, багато часу потребує для того, щоб розмінувати і сіру зону. Місцеве населення стикається з протитанковими мінами, які були ще заложені в 2014-2015 році і не виявлені. Додає складнощів і погода. Останні кілька днів на сході країни аномальна спека. Щодня в степу пожежі. Це суттєво ускладнює роботу саперів. Пожежі виникають на тих полях, які заміновані. Це складає серйозну небезпеку нашим саперам. Але, незважаючи на це, вони працюють суттєво. Щоб ви розуміли, в день приблизно 8 гектарів території в нас розміновуються. Людмила Панасюк, Руслан Сміщук, Євген Пахольчук, Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер».